Кохання під парламентським куполом. В Києві одружилися два народні депутати 9-го скликання Ярослав Железняк та Ольга Коваль. У перший день весни цей вусатий дядько сказав, що тепер на одну родину в Україні стало більше, сказав наречений. Вусатим дядьком Железняк, ймовірно, назвав міністра юстиції України Дениса Малюську, який на фото разом з молодятами. Виявляється, в Раді можна зустріти не тільки друзів, опонентів, але от і справжню любов. Додав нардеп і подякував за вільну країну нашим захисникам.